Страшні вбивства і теракти стають для нас буденністю. За півтора роки в Україні 8 замахів на публічних осіб, політиків, журналістів та високих військових чинів. Більшість з них вбивці вчинили в центрі столиці. Все почалося з убивства журналіста Павла Шеремета, якого минулого літа підірвали у власному автомобілі дорогою на роботу. Доступ до розслідування за 7 замками. Правоохоронці про деталі слідства ні слова. Одна з версій – російський слід. 2017-й вже ознаменувався серією замовних убивств, підготовлених Кремлем. 23 березня знову в центрі Києва кілер застрелив колишнього російського депутата Дениса Вороненкова, який мав свідчити проти втікача Януковича і російську окупацію Криму. Генпрокуратура нещодавно заявила про розкриття вбивства з головним замовником, наближеним до російського ФСБ. Також в березні, але вже у прифронтовому Маріуполі в автомобілі підірвали співробітника СБУ полковника Олександра Хараберюша. А 27 червня в Києві власному авто підірвали високопосадовця головного управління розвідки Міністерства оборони Максима Шаповала. Він збирав докази причетності Росії до збройної агресії проти України. Справу кваліфікували як теракт, убивць не виявили. 8 вересня на Бесарабці в Києві в результаті вибуху загинув учасник АТО громадянин Грузії. Особистий ворог голови Чечні Кадирова Тимур Махаурі. Вбивці досі не знайдені.